Слідчі поліції розпочали ще одне кримінальне провадження за фактом смерті 10-річної дівчинки на Ужгородщині. Правоохоронці встановили, що на момент вчинення злочину у будинку перебувала матір загиблої. Жінка не вжила жодних дій та завідомо залишила дитину, яка перебувала в небезпечному для життя стані без допомоги. Нагадаю, в селі Палать Комарівці Ужгородського району 34-річний чоловік зізнався, що перебуваючи в нетверезому стані, він побив свою 10-річну прийомну доньку, а вранці знайшов дитину на ліжку вже мертвою. Слідчі відкрили за цим фактом ще одне кримінальне провадження за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України. Тут йдеться про залишення в небезпеці, що спричинило смерть особи. Саме в рамках цього провадження буде надана правова оцінка діям матері. Слідство у справі наразі триває.